За останню добу в області 164 лабораторно підтверджених випадків covid 19 найбільше нових хворих у Запоріжжі, Бердянську і Мелітополі одужало за добу 1203 людини, 15 померли. Переважна більшість померлих, особи похилого віку та відносились до групи ризику, мали супутні гострі або хронічні серцево-судинні та легеневі патології, вікові порушення з боку серцево-судинної системи, злоякісні новоутворення, цукровий діабет. Продовжують лікуватись 4736 людей, із яких 586 в стаціонарах, 4150 в режимі самоізоляції під наглядом лікарів.